Фільм «Фортеця Хаджибей», знятий одеською кіностудією, продовжує збирати нагороди за кордоном. Цього разу кінострічку високо оцінили в Нью-Йорку на кінофестивалі «Godmade Monthly Film Awards». Зокрема, картина стала переможцем у номінації «Найкращий художній фільм». Нагадаю, минулого місяця фільм був відзначений аналогічною нагородою на турецькому «Best Istanbul Film Festival». У сюжеті стрічки розгортаються події періоду російсько-турецької війни на території Північного Причорномор'я. За сценарієм Євгена Тимошенка та Костянтина Коновалова, козак Андрій отримає завдання передати важливий лист турецькому коменданту фортеці, але її захоплює ворог. Головний герой намагається визволити з полону коменданта та врятувати його дочку Фатіму, у яку закоханий Андрій. В український прокат фільм вийшов у жовтні 2020 року.